Так. Слухала, тут білих нема, тільки є ці. І класно, глянь. Та тут, Лех, та тут вон там є 5 штук ще. Чик, а вони пікають. А гроші у саді. Та вони їсти хочуть. Дивись, Рік, дивись. Не поховалися, а там. Я вчора вечір переглядала, що нічого не було. Треба... Іди, грозий. Треба... Ой, мені теж дай. Не чіпай! Мені теж дай. Як класно, дивись, дивись, з якого маленького цього. Але вони мощні, дивись, які, класні. Як хрущики, дивись. Глянь, яка красота. Ай, так. Я хочу теж тримати. Слухай, ой, так вони... А це біле чи це чорне? Я думав, вони нещасні якісь були. Ти подивись, які вони підсушилися. Слухай, їдемо за цей. За чим? Але ж... Стартуємо комбікольну? Їдемо за інкубатором. Це не інкубатором, а... За чим? Ну їх же ж треба зробити їм цей... Коробочку. Та можна любити, я тобі покажу як. Так це ще не останні, це ще будуть. Та 5 вон є, вон дивись. Ну 5, а з цих ще скільки буде? Та закривай. Та то красиво, щоб подихали трохи. А ну тікай, тікай. Та ти що? Хочу теж потримати. Треба все.